Доброго вечора, шановні телеглядачі. Зараз в прямому ефірі програма «Гаряча лінія». І наступні 50 хвилин в студії для вас працюватиме Ольга Степуренко та Дмитро Клименко. Сьогодні Володимир Путін, президент Російської Федерації, віддав наказ військовим і з'єднанням повертатися в місця постійної дислокації у зв'язку із завершенням військових навчань. Сам Путін ці навчання означив як успішні, але заявив, що після цих навчань він прийняв рішення продовжити практику раптових перевірок боєздатності як воєнізованих підрозділів, так і цивільних служб. В свою чергу міністр оборони Російської Федерації пан Шойгу наголосив, що всі військові підрозділи, які були задіяні у цих навчаннях, мають повернутися на свої бази до 7 березня. В свою чергу сьогодні в деяких ЗМІ з'явилася інформація про те, що саме 7 березня до акваторії Чорного моря має увійти військові кораблі Сполучених Штатів Америки. Чим була спричинена ця гра м'язами, ця брязкання зброєю, ми сьогодні і розберемося. На думку деяких політиків, як російських, так і українських, в Україні є проблема із дотриманням прав та свобод національних меншин. Зокрема, порушуються права, як говорять політики росіян. І сьогодні наша тема нашої програми – національна політика, дискримінація чи співпраця. І розібратись у цьому нам сьогодні допоможуть наші гості. В першу чергу це буде Володимир Єршов, етнічний росіянин, доктор філологічних наук, викладач університету Івана Франка. Далі нам допоможе Едгар Мурадян, це голова національного культурного товариства «Вірмен Еребуні». Ще має до нас приєднатись Вікторія Лясковська-Щур, голова Житомирської обласної спілки поляків. Вона трошки запізнюється. Також у нас сьогодні присутній Юрій Ковтун, це завідувач кафедри філософії Житомирського національного агроекологічного університету, Ілія Струнговський, книжковий дизайнер, громадський активіст, та В'ячеслав Дихтієвський, голова Житомирської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Порозуміння». Доброго вечора. Доброго вечора всім. Отож, вчора відбулося екстрене засідання Ради безпеки ООН, на якому говорилося українське питання, і всі країни, окрім Росії, висловили пряме переконання в тому, що це питання має бути врегульоване мирно, і український суверенітет і територіальна цілісність має бути збережена. Але останні тижні, навіть, можливо, трішки більше часу, багато російських політиків неодноразово заявляли, що на території України, зокрема, порушуються значно права російськомовного населення, а отже, можна зробити висновок, що і взагалі національних меншин, тому що росіяни – це нацменшина на території України, то наскільки можна сьогодні говорити, як вас, як представники національних меншин, про те, що ваші права на території області порушуються, і якщо ви володієте інформацією, то на території України? Будь ласка, ну почнемо з вас, Володимир Олегович. Добрий вечір. Шановні ведучі, мені важко відповісти на ваше питання, дуже важко. Навіть не знаю, з чого почати. Козьма Прутков, русский поет, он говорил, хочеш бути красивим, поступай в гусари. Да? Вот, а я по-другому скажу, хочеш бути обиженим, поступай там в нас меншини. Вот серед моїх друзів як-то нету обижених, нещасних, хто кого куди-то загоняет, ущемляет, или как-то там не дает слова, я не знаю, какие-то могут быть еще национальные, нам что, не дают голосовать или неправильно выплачивать зарплату. Читаю я то, что хочу читать на тех языках, которые я знаю, что пишу, опять-таки, на тех... Мне трудно ответить на ваш вопрос. Пока не замечал. А вот на территории Украины, может, вы спілкуетесь? Можливо, ви знаєте, так, ваші тому, колеги. Тому що у нас територія України значно от східні регіони, Крим, так і там... Дорогі Оля і Дмитрі, я сьогодні йшов на передачу, ви так обозначили немножко проблематику, я відкрив Джорджа Оруэлла, його посмотрел роман «1984 год». Потрясающая вещь. І звучить, як сьогоднішня одну навела, вот буквально сегодняшнего дня. И там такие тезы, я их даже записал. Правда – это ложь. Мир – это война. Любовь – это ненависть, свобода – это рабство. Вот смотрите, правда – это ложь. Вот то, что сказал президент России, да, это грубая ложь. Но ему уж надо что-то говорить. Посмотрите, ложь началась когда? С Януковича, когда он сказал, что к власти придут профессионалы. Да? И они пришли. Только лишь профессионалы. После этих профессионалов пришли профессора. И я, бедный, сегодня не знаю, я профессор или не профессор. Такой же, как Янукович, или он лучше меня. Потому что я, если по-украински с двумя «с» и одним «ф», то мені дуже важко тут вважати, хто є в цьому випадку. Ну і аналогічно там далі. Пам'ятаєте, він говорив, да, я почую кожного, Майдан стояв, півмільйони Майдан, не почув жодної людини і так далі. І от ця правда – це ложь.
Потом Янукович вот недавно говорит, его сыну иллюстрация, простите, внуку, ну смешно, и ну, действительно уже даже горько смешно. Зачем ребенка бедного? Он же потом будет расти, за ним кличка пойдет, как-то его будут называть, иллюстративный, я не знаю, там, или там сын ну, там Петя давайте, иллюстрация, давайте, или так будем, далее. Не так будем далее. Такі речі говорити, ну, я це не согласен. Це наш некрасить безперечний, некрасить діда, да, який це запропонував такі речі. Ну і сьогодні Путін. А як він може сказати, що тут, що у нас на твориться на Житомирщині, в Криму чи де там, на Дніпропетровщині, уже мають русських? Ну, я не знаю, у вас я таке ще вам скажу, шановні, хто у нас живе на Житомирщині, хоче він того, не хоче, але в наших жилах є гени, щоб ви знали всі. Українські, це по-перше, да? Польські і російські, там десь еквівалент, обов'язково єврейські і армянські, правильно я говорю, да? Чуть-чуть, але є, правда ж, да? І ми нормально живемо, і у нас нет никаких проблем в этом отношении. І тому, ну вот, да у вас у кожного, я більш чим уверен, то, що мать там росіянка, отец українець, или наоборот, вот у мене така ситуация, да? Вот здесь, я не знаю, вот такое вот есть ужасное понятие, как чистый, там, кто там, чистый украинец, чистый русский, я не знаю, а что такое. А ничего в этом свете немає чистого? Да, тобто, абсолютно вы говорите, спасибо, Дмитрий. Говорите про те, у вас є своя думка, тобто у вас немає фактів от такого порушення, от саме на рівні Житомирщини, на рівні нема, України, вот, немає. Вот, нема, да, давайте... Орел, я так, ще раз так, Орел... правда, это ложь. Да. Прошу вас. Пан Едгар, ваша думка. Чи відчуваєте ви? Якісь утиски, можливо? Чи у вас є якась інформація, що десь в інших регіонах України є якісь такі проблеми? От стосовно вірменської громади України. Ні, ну знаєте, чуть ближче мікрофон трошки. Бувають єдиничні случаї, но это я не могу национализировать и сказать, что это общенациональная какая-то проблема. Есть единичные случаи, это, я думаю, исходит от бескультуры, некультурности человека, невоспитанности человека, но это не значит, что ущемляются наши права. Это единичные случаи всего лишь. Тобто це не предмет для того, щоб вводити війська? А что, я не понял? Не предмет для того, щоб вводити війська в Україну? Да, конечно, конечно. Это... Дякую вам. На одну секундочку, юмор из интернета. Русские в Германии просят. Нас русские в Германии 5 миллионов. Нас здесь заставляют учить немецкий язык. В детском садике дети говорят на немецком. Там господин Путин, введите войска. Але саме головне, що німці говорять, що їх там заставляють працювати. Там заставляють працювати. Поки долучається до розмови В'ячеслав Дихієвський, я нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі. Ви теж можете долучатися до нашої розмови, задавати питання, висловлювати думки за телефоном 22 89 66. У вас є якась інформація про те, що є порушення? У мене є інша інформація. Озвучте. Про що вже говорив ось пан Володимир. Коли немає проблеми, її треба придумати. Оцю проблему Росія і придумала. Тому що іншого приводу тиснути на Україну в неї не було абсолютно ніякого. Чому не висловлює претензії до України Вірменія, ось батьківщина нашого співбесідника, чи Румунія, чи Угорщина, чи Польща? Вони не бачать утиску своїх громадян чи, скажімо так, земляків на терені України. Бачить утиски лише Росія. Бачить утиски лише Росія і росіян. Хоча, як ми знаємо, росіяни мають найбільше можливостей в Україні користуватися своєю рідною мовою не тільки в побуті, але абсолютно у всіх сферах. Сьогодні практично в Україні не діє якась чітка система мовного законодавства. Тут вільний вибір і мови спілкування, і мови документів, і багатьох інших речей. Тому те, що відбулося останні місяці, це було дійсно повстання нормальних людей, які виступили проти корупції, які виступили проти тої несправедливості, коли того величезного диференціації в доходах громадян, і люди побачили доходи, скажімо, найвищої посадової особи, яка ну, абсолютно ні в які ворота, ніякого здорового глузду не може бути. Нащо людині стільки багатства? Собою ж його не забереш. І як життя показало, так воно є насправді. Але тим не менше, оце ну, абсолютно непомірні апетити, жадібність, я б сказав би, дурість абсолютно привела до ось такого стану. Пане В'ячеславе, маємо телефонний дзвінок, я перепрошую. Добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо. Дорога чоловіча компанія. Так. Ми всі надіємося, що 8 березня ви не забули, що ми у вас є, бо ми самий надійний тил у вас. Але хочу сказати, щоб раніше трошечки
Вони забрали цього іспанського, корину іспанську цього нашого тягнебока, котрий почав безконечно за цього Бандеру, за це все навіювати. Від нього, я вважаю, як дитя війни, і ми всі такі, як я вважаємо, що він довів оце все, що на Майдані. Його треба взяти, гнати. Він уже так повісив, очі стоїть, нікуди не дивиться. Його треба взяти і першим ілюстрацію зробити таку, щоб всім було незавидно. Дякую вам. Я собі дозволю зразу відповісти, тому що я думаю, що це не зовсім вірна характеристика. Можливо, особистісна характеристика не зовсім, а питання люстрації і навіть опозиційних лідерів. Питання йде, люстрація – це річ, яка б дозволила за певними критеріями визначити відповідність тих чи інших людей, відповідно зайнятих посадах чи участі в органах влади. І це потрібно робити. Це питання корупційної складової, питання чесності, питання, скажімо, відповідальності за свої якісь кримінальні діяння. Але і це була одна із складових тієї революції. А от хто брав участь у революції, ми бачили, це не тільки брав тягнебок. І прапор ОУН-УПА був також на Майдані, червоно-чорний. Це був прапор тієї політичної сили, яка продовж десятків років боролась за Україну. І тому присутність тягнебока і його прихильники на Майдані було цілком нормальною. Так само, як і нормальною була присутність організацій різних людей різних національностей. Дякую вас. Ми вас почули. У нас мало часу. Потрібно, так, щоб всі встигли. Так, ось є думка висловитися стосовно репліки глядачки. І далі по питанням. Я спробую кілька там речень окреслити. Значить, що найперше, те, з чого почалася наша розмова. Насправді Росія не робила жодних маневрів у Криму. Вона проводила маневри в центральному та Балтійському регіоні. Західному регіоні. Західного регіону. Криму це не стосувалося. Відповідно, вона війська не відводила і не виводила. Справа в тому, що там були Балтійський, Північний і Чорноморський флот. Чорноморський флот не мав стосунку до цього. Тільки Балтійський і Північний. Це раз. По-друге, жодних американських авіаносців у Чорному морі нема. Поспішаю, виправити цю помилку. Це почалася жартівлива новина від американського сайту. Справа в тому, що Чорноморська акваторія, вона в принципі закрита від авіаносців. Тому що туди по Дарданелах не пропускають таких великих кораблів. Відповідно, нам нема чого боятися, якщо хтось боїться, приходу американців. Далі, стосовно тягнебока, я от як наймолодший в цій компанії дозволю собі зауважити, що етнічно позиціонуючи себе як поляка, я більшість життя провів як російськомовна людина, яка виросла в російськомовній родині. І, скажімо, у мене більше підстав вважати свободу, політичну силу під назвою «Свобода», російським проєктом для дискредитації національно орієнтованих сил в Україні. Тому що стільки років працювати нібито під прикриттям власне ОУН-УПА, Бандери і інших символів національного визвольного руху і не досягти жодних переконливих успіхів, це треба вміти. І стосовно співіснування етносів. Як ви сказали, польський представник, можете сказати так, про етноски. Я от сидів, думав, де ж мене за все моє життя дискримінували, в чому? Щойно з'явився інтернет, зникла взагалі найболючіша проблема національних меншин. Тих, які хочуть визнавати себе як національні меншини. Доступ до інформації. Все. Якщо я можу читати польською, я вільно читаю, і польською, і багатьма іншими мовами, але якщо я можу читати, Але ж не всі мають змогу користуватися інтернетом. Наприклад, старше покоління. То давайте працювати на те, щоб доступ до інтернету, який не має стосунку до етнічного питання, був як найширших верств населення, щоб як телебачення в кожному домі, щоб всі вчилися. Дискримінація насправді йде від браку інформації. Якщо ми долаємо брак інформації, якщо ми долаємо стереотипи проти національних меншин будь-яких, знову ж таки, чурки, ляхи, бульбаші, я не знаю, хохли, москалі, да? Жиди, вибачте за це слово. Але це елементарно долається тим
що людина виходить в інтернет і читає, звідки це походить, хто це поширює, кому це вигідно. Зрозуміли, Ілля Стронговський був громадський активіст, Юрій Ковтун, завідувач кафедри філософії. Ваш коментар з приводу цього питання і конкретне питання до вас буде. Для початку хочу сказати, що я представник українського народу, і мені дуже цікаво слухати всіх вас. А ми якого народу? А ми хто? Я маю на увазі, я себе відношу до україномовних, будемо так казати. Але мені дуже приємно слухати різними мовами і різні думки, це дуже цікаво. Щодо Тягнибока, так, щоб це, у нас дуже багато жупелів, які ще залишилися з радянської наукової парадигми. Раз. І ще одне, коли ми говоримо про національну політику, то ми повинні виходити з того, що це питання досить молоде, і з'являється воно в європейських країнах після 45-го року, а в Україні воно після 1991 року. Тому що після 45-го року ми почався, в 60-х роках настав пік краху колоніальної системи. І англійцям, французам, німцям, іншим прийшлось жити з тими підкореними народами, яких вони підкорили і які вже живуть в їхніх столицях. І це формувало політику мультикультуралізму. У нас же це почалось набагато пізніше, в 1991 році. Чому? І в Російській імперії, і в Радянському Союзі як такої національної політики не було. Бо у визначенні підручників з політології, соціальної філософії в словниках, визначення національної політики – це цілеспрямована політика держави з метою гармонізації, збалансування стосунків між різними етносами, народами, національностями. А коли імперія – це нерівноправні стосунки понівного народу або того, що творить імперію, і підкорених народів. Тому в Російській імперії ієрархія народностей була за віросповіданням. Православні, і сюди включали білорусів і так званих малоросів, український народ. Далі. Потім йдуть католики, протестанти, мусульмани, представники давніх релігій і, наприклад, євреї. Як сказав міністр внутрішніх справ Російської імперії Валуєв, автор відомого циркуляру, для євреїв дорога на захід відкрита. Ось вся національна політика. В Радянському Союзі, виходячи з постулатів ленінського розуміння марксизму, соціальне визволення робітничого класу, трудящих від гноблення, призведе і до національного визволення. Тому вважалося, що це недоречна проблема, про яку можна і не говорити. І тому ми спостерігали конфлікт між соціалістами Грушевським Винниченком в Україні і соціалістами Леніним, Троцьким і іншими. І ось коли перемогла ось ця радянська система, утверджувалося розуміння інтернаціоналізму як загального братства, але з точки зору державоутворюючої Російської Соціалістичної Радянської Республіки. І всюди, де би не жили представники цієї державоутворюючої республіки, вони були в більшості. Їм не потрібно було вчити мови. А якщо людина зауважувала на своїй національній окремішності, можна було легко навішати ярлик буржуазного націоналізму. І коли в 91-му році ця система рухнула, ми і успадкували оцю національну політику. Нас багато, нас 100 національностей, Юрій, але ви продовжуєте відповідати, у нас є телефонний дзвінок. Алло, ми вас слухаємо. Алло, добрий вечір, шановні добрий чоловіки. Вечір. Дивлюсь вас і думаю, і хочу задати вам запитання. Коли перестануть наші політики ділити нас на російськомовних, на українськомовних, на росіян, і перестануть нас переслідувати, ми державні службовці, ми виконуємо, наприклад, свою роботу. Приходять помаранчеві, нас звільняють, прийшли ті, знову вважати звільняти. Я попросила б усіх бути дружніми, любити одне друге, хоч я росіянка, але повинна вам сказати, що не повинно бути такої ділості. І там сидять у вас професора, і дуже розумні люди. І мені не завжди подобається, що вони говорять. Ми всі українці, бо ми живемо на Україні. Дякуємо вам. Ну і певна глядачка мала на увазі, що все-таки потрібно не звільняти при приходу новій владі, а якось за професійними якостями людей проводити ось так звану люстрацію. От, пане Володимире, я думаю, це до вас більше, тому що все-таки є дискримінація, так сказати, і жінка-росіянка. І це явний приклад. Колега та, яка задавала питання, вона дуже права. Справа в тому, що прийшли помаранчеві, потім біло-блакитні, і кожен свої порядки вводив, і ці порядки вони не були такими стрижнівими для всієї України, от, на жаль, що. Да? Вони були порядки там на 4, на 5 років, потім новий через 4-5, новий порядок і так далі. Оце гірше за всього. Ви знаєте, щодо люстрації я не можу нічого сказати,
сказати, я цим питанням не займався. Тут я звичайний обиватель і нічого нового не скажу. А щодо політики, мені здається, що, ви знаєте, все ж таки у нас держава, вона називається Україна, і тут має бути одна державна мова, це безперечно. Я би, може бути, трошки толерантніше був в тому, що, ну, наприклад, в цьому законі передбачені ті, кому там за 55, наприклад, уже там не вивчати мову. Ну, це був як Азаров, да? Це буде дуже смішно. Це вже людина, якщо він не вивчив там до 60 чи до 50 років, да? То вже нічого страшного немає. Але в школах обов'язково, починаючи з дитячого садочка, безперечно, що треба вчити. І я думаю, на це 100% всі граждані України погодяться. Чому? Чому наші діти вчать без проблем там англійську, чи польську, чи там російську мову і так далі? І чого вони такі нездатні, чи незграбні, чи які там неталановиті, що не можуть вивчити українську? Це чудова мова, чудова культура, і безперечно, там, де ти живеш, ти маєш вчити. Я своїм дітям, вони мої, у мене чудово знають українську, поїдь німеччину, я їм скажу, вчить німеччину, поїдь в Ізраїль, я скажу, вчить їдіш, там, та, в Венгрії, угорську і так далі. Дякую вам за ваш коментар. У нас є коротенький відеосюжет, після відеосюжету ви прокоментуєте, в якому на конкретному прикладі, на наших сьогоднішніх реаліях, ми покажемо, от наскільки ця проблема є надуманою. І люди самі все спростують. Я прошу режисерів поставити наступний відеоматеріал, де самі жителі Криму спростували цю інформацію. Прошу вас. Местные жители потребовали от российской стороны либо сложить оружие, либо покинуть городок. На что один из военных ответил, что такие решения принимает командующий Черноморского флота России. Российские военные пообещали донести требования жителей руководства и ответить в 7 часов вечера. Пока жители разошлись, на место событий прибыли представители русского единства и казаков. Непосредственно сколько? Вы 3 дня тут находитесь, правильно? Да. Вы, как бы, люди живут в страхе, как бы, давайте уберем просто либо оружие, оставим, я не знаю, не надо, не надо ничего, допустим, не надо, да, просто хотя бы уменьшить передвижение или вообще, чтобы его не было с оружием, понимаете? Вы же защищать приехали, вы же приехали защищать, не однажды, наверное. Послушайте, пожалуйста, меня вот сейчас, я отвечу. На данный момент здесь находятся две воинские части. Один из командиров воинских частей добродушно разрешил нам проживать в его расположении. Если он разрешил вам проживать в данной казарме, правильно? Проживайте в данной казарме, находитесь здесь. Никто вас, допустим, или хотя, конечно, желательно, чтобы вы ушли, но я так понимаю, этого никто уже делать не будет. Без приказа, тогда конечно, давайте, я понял. Командир, тогда давайте договоримся на том, чтобы непосредственно в казарме находились ваши люди. Здравия желаю, товарищ полковник. Представитель военной службы правопорядка, да, полковник Орлов. Решите, кто вы? Сергей майор, мы с вами знакомы. Правильно, такая, да, организация, представление. Вы о чем хотите со мной поговорить? Я хочу вас представить народу. Как? Я уже представился. Просто майор? Да, мы ведем разговор. Представитель, да, какой вооруженных сил? Я майор Сергей. Вас формирование? Какие вооруженные силы? Почему у вас, да, нет знаков отличия? Милые дамы, Россия, давайте пройдем в дорогу, посмотрим, потому что люди, жители этого городка здесь есть или нет, товарищи? Все есть. Давайте посмотрим, как вы живете, случайно вам-то не обижаете или нет. Нас не пускают. Ну давайте пройдемте, мы же не против. Нет, я против. А всем стоять. Потому что давайте я поговорю с местным населением. Вы провоцируете их. Ну. А что я выкричу? Отойдите, я с вами беседовать не буду. Вы сейчас станете заложниками. Пожалуйста. Женщины, мужчины. Вот этот полковник провоцирует и меня, и вас. От кого вы нас вообще защищаете? Здесь никто не разговаривает на украинском языке. Никто. Никто. Вы понимаете, здесь все разговаривают на русском. Это бред сивой кобылы, что вы... Здесь для того, чтобы защитить русский порядок. Язык. Вы понимаете, порядок у нас здесь был, пока вы не приехали. Вы понимаете? Так что скажите, пожалуйста, почему, как вы сможете? Где враг? Как вы его определяете? Покажите нам врага. Мы их не видели. Как вы, у меня в части служит. Я боюсь за его жизнь и здоровье. На данный момент у меня строгие указания от моего командования, который находится в Севастополе, по охране этой воинской части от возможного проведения диверсии со стороны радикальных сил и возможного отбора оружия у данной воинской части. Давайте назначим встречу, мы подъедем узким кругом, подъедем вот с товарищем полковником, он представитель власти, я представитель буду, например, семей. Давайте в 9 часов по Москве. Ну, 7 по Украине.
От ми побачили сюжет, це конкретний приклад, як самі кримчани спростовують ті всі заяви, що десь хтось когось у якихось правах обмежує. Будь ласка, ваш коментар з цього. Тому я і хочу сказати, що це абсолютно надумане питання. І сьогодні не варто було його виносити як основне питання сьогоднішньої нашої дискусії. В Україні проблеми з національним питанням не існує. Уживаються нормально представники різних національностей, кожен може свою мову використовувати настільки, наскільки це йому необхідно. Дякую за вашу позицію, але я прокоментую. Тут не питання в тому, що уживається, не уживається. Повинна бути державна позиція, національна політика, яка підкріплена не лише певними теоретичними там, документами, а й фінансуванням. Розумієте, я ж відповідаю, що серйозної в Україні національної політики не було. От а була просто по інерції, де панівною нацією в Радянському Союзі була російська нація і відповідним чином російська мова. І по інерції це продовжується ще в Україні. І тому Росія хоче начебто відіграти назад, повернути все так, як було. Дякуємо, ми вас почули. Це був В'ячеслав Дехтієвський, голова Житомирської обласної організації «Порозуміння». Щодо люстрації, напевно, жінка, яка дозвонилася, мала на увазі, що люстрували 15 тисяч після помаранчевої революції, а не люстрували головних. І тому у людей є певна образа. Але якщо люди порушували закон і фальсифікували вибори у 2004 році, вони повинні нести покарання. В тому числі ті, хто випадково витер якусь галочку за не того претендента і так далі. А щодо мови української, ніхто не заставляє дома всіх спілкуватися українською мовою. Але коли пожежник дає команду на старт і потрібно загасити пожежу, він повинен сказати наверх. І йому не повинні перепитувати вірменською, українською, польською, іншими мовами. Так само командир. Він повинен сказати одною мовою, яка зрозуміла для всіх. Оце і є державна мова, вона об'єднує людей для вирішення спільних питань, не більше. А кожен потім залишається тим, з ким себе позиціонує щодо національної приналежності. Дякую вам. Ілля Странговський. Ну, я спробую дуже коротко. Справа в тім, що скільки би у нас не було приводів для ворожнечі, кожен, хто намагається, кожен вже ж, навіщо піднімається, ми маємо згадувати, навіщо піднімається це питання. Чому це питання стало обговорюваним? Чому 20 років воно піднімалося тільки на період виборів? Розігрувалася карта російської мови. У мене була одна із ідей, я вчора в Фейсбуці питав про те, що а може нам ось у нас, значить, ультрабандерівський уряд фашистів, які, значить, ріжуть російських немовлят. Про це розповідає російська пропаганда. Може нам зробити, значить, хід конем і затвердити другу офіційну державну російську мову? Я думаю, це нічого не вирішить. Так от в тім-то і річ, що це нічого не вирішить. І основна проблема, щоб у нас була мова, яку знають. Якщо ви хочете працювати в державних органах, ви маєте здавати екзамен на знання української мови. Якщо ви хочете продовжувати працювати в органах, ви маєте його перездавати. Так роблять по всьому світі. Чому не почати у нас? Додаткової підтримки для і пропаганди української мови, я думаю, що Майдан, в принципі, він зробив стільки для пропаганди України в світі, зокрема для пропаганди України в самій Україні, скільки би не могла зробити жодна державна програма підтримки. І все, що нам треба зробити, це не загубити його спадок. Ви просили коротко, я... А, круг так іде, то я перепрошую. Ні. Вертаємося. Я секундочку тільки. В 2010 році, коли Віктор Янукович був оголошений президентом нашої держави, Мирослав Миронович, наш земляк і філософ, сказав, що Янукович найшвидше українізує Україну, ніж це зробили три попередніх президенти. І ми бачимо з вами результат. І тому оці проблеми в Криму у нас почались для того, щоб нас не пустити далі у поступі в Європу, в коло цивілізованих країн. І тому шукаються будь-які зачіпки, щоб нас зіштовхнути лобами і, відповідно, зупинити наш поступ до кращого. Дякую вам, але головна проблема в тому, якою ціною ми це досягли. Ваш коментар. Пане Дмитрію і пані Олю запитали коментарі до цього. Коментарі, я повторюсь, правда – це ложь. Да? І от ми
ж всі це бачимо. Бачимо ми, українці, мешканці України, від Криму до Львова, від Луганська там до Чернігова і так далі. Жаль, що цього не бачать в Росії. Оце сам дуже погано. Бо у мене залишилось багато друзів в Росії, да, які ну досить агресивно, і вони не вірять те, що я говорю, да, і я для них той самий бандерівець і інше. А щодо зразка цього мовного і так далі, я хочу нагадати нашого, подякувати йому, шановним нашим Володимиру Галактионовичу Короленко. Мати полячка, полька, батько України, сам він російський письменник. Коли був в Полтаві, він боронив полтавчан, там ті, хто були за красних, від білих, хто за білих, від красних, червоних і так далі. Да? Пригадайте київську справу Бєліса, де він захищав євреїв в Києві. А коли він в Сибірі був, то мултанська справа, де він цих мултанців там рятував і так далі. Я говорю про те, що це справжній росіянин, який безперечно для нас росіян є взірцем. Хотіла нагадати ваш коментар ваш трішки коментар, пізніше, да, що ми працюємо в прямому ефірі. І власне, зараз у нас є якраз телефонний дзвінок. Просимо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Я житомирянка, народилася в Житомирі. Закінчила школу в 68-му році, українську школу. Хочу запитати гостей студії. Є там такі люди, які пам'ятають наш Житомир в 60-х роках? І скільки українських шкіл було в Житомирі? І скільки російських? І чи пам'ятають кінець 70-х років, коли приїжджали з села люди і відправляли своїх дітей в російські школи? Не російські, а російські школи. Дякую вам. Дайте мені, будь ласка, відповідь. Дякую вам. Ну, мабуть... Я можу відповісти. Будь ласка. І потім ваша репліка. Репліка стосовно. Як відомо, дійсно, в Житомирі на кінець 80-х років було всього 7 українських шкіл із 32, які на той час існували. І ті були вже приречені на знищення. Якби не відбулося створення української держави, мабуть, сьогодні не було б і однієї не залишилося. Тобто процес, на превеликий жаль, та русифікація, вона дала свої страшні плоди. На превеликий жаль. І сьогодні ми мусимо їх виправляти. І це досить болючий процес. І хочеться, щоб це все відбувалося нормально, цивілізовано, без шкоди для будь-якої національності. Дякую вам. Пане Едгар Мурадян, голова Національного культурного товариства Вірмень. Еребуні. Ну, по поводу этого ролика, то, что мы так смотрели, ну, знаете, что обидно? То, что по российским каналам не полностью не освещается то, что действительно происходит на территории Украины. Вот смотришь российские каналы, там совсем другое идет. А по украинским каналам освещается то, что действительно есть, то, что существует там. И вот это очень обидно. Вот и отсюда идет, не знаю, непонимание. Звонишь там родным людям, они в панике, что у вас там творится. И... В Армении? Не, не в Армении. А я как имею... у вас в Армении вот, информация украинская? Да, как у Вірменії реагують? Там у них є об'єктивна інформація. Я вам так скажу. Да, там освечивается объективная информация, но в Армении тоже есть российские каналы, украинских нет, но мы опять-таки там смотрим российские каналы. То есть опять-таки есть російська інформація в Армении. От, пане Едгар, раз ви вже у нас присутні як представник вірменської общини, я думаю, багатьох наших ну, глядачів зацікавить питання, особисто мене, тому що інтернет рясні різними повідомленнями. Стосовно Сергія Нігояна, який став першою жертвою на Євромайдані, як відреагувала вірменська община в Україні? І які от... Тому що заяви були, що будуть розслідувати в будь-якому випадку і знайдуть, незалежно від того, з якого боку був представник, хто це вчинив. Чи це були євромайданівці, чи це були владні? Вы знаете, по этому поводу я так информацией не владею. В Житомире тогда как вірменська община відреагувала? Ну, конечно, была потеря, все скорбим об этой потере, но не знаю, мне немножко трудно на этот вопрос ответить. Дякую вам. Я спробую хоть коротенько. Ну, ваша реплика, я задаю нове питання. Так. Ви так питання ставите, чи винні євромайданівці? Ну, це абсолютно абсурдне запитання. Ну, хіба ми не розуміємо, де був Сергій Нігоян, який став дійсно жертвою, який перед тим записав прекрасний ролик до 200-річчя Шевченка?
Це патріот України, людина, яка дійсно з українською душею і, скажімо, вірменського походження. Ми навіть не повинні такі питання ставити. Дійсно, всі патріоти України, незалежно від крові, тому що сьогодні ніхто не ставить питання про етнічну приналежність. Сьогодні є культурна самосвідомість, яка є або українською, або іншою національності, кожен як кого себе. Дякуємо, ми вас почули, ми вас повністю підтримуємо, і ніхто не ставить питання. Так, питання не ставлять. З ким був Сергій Мігоян? Ставиться питання, хто винен в тому? Хто винен в тому? Дякуємо вам. Ілля, ви мали питання, будь ласка. Так, я от сиджу, я згадав, з яким питанням я йшов до цієї студії. Отже, у нас є ситуація, в яких інша держава веде відверто ворожі інформаційні дії проти нас. Веде багато років. Ми маємо численні приклади недобросовісної інформаційної політики цієї держави. Скажіть, будь ласка, шановні колеги, ви старші люди, ви люди з більшим життєвим досвідом, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, щоб почати фільтрувати інформаційне поле країни? Перший крок до цього вже зроблений. Мені цікаво, от мені йдеться про заборону антиукраїнських спрямованих російських медіа в Україні. Ми маємо право відключати кабельні канали. Я прокоментую, тоді ви будете відповідати. Вчора Микола Томенко заявив про те, що ведеться переговори, і він закликав провайдерів відключити 4 принаймні 4 канали на їх вибір. Ви хотіли прокоментувати? Я все сказав, так? Дякую. Тоді переходимо до наступного питання. Ми давайте поговоримо більш детальніше про мовне питання. І якщо поговоримо, вже не так, скасування мовного закону Колесніченка-Ківалова нової парламентської більшістю викликало неоднозначні оцінки не лише на півдні, на сході, в Криму, а й в середовищі західних політиків. Тому що ми скасували цей закон, можливо, він був не ідеальний, але взамін ми ж нічого не запропонували. На вашу думку, це повинно вчора було створено комісію, сьогодні було створено комісію парламентську, яка буде займатися підготовкою нового мовного закону. На вашу думку, це має стабілізувати суспільство? Чи лише прийняття нового мовного закону це не вирішить? Потрібні якісь більш масштабні речі? Давайте з вас почнемо. Я буду відповідати на русском языке. Будь ласка. Це ваше право. Я вас добре розумію. Я думаю, що всі наші глядачі розуміють. Этот закон Колесниченко-Кивалова 2012 года, вы помните, у нас были тут протестные акции, мы входили в 2012 году, я принимал в них самое активное участие и как раз был против, категорически против этого закона. Почему? Он унижает меня как россиянина. Чем же он унижает? Тем, что я нездатный выучить иншую мову. Да? То есть мне дают какие-то преференции, понимаете? Обратите внимание, еще хитрость этого закона. Он рассчитан не на детей, не на детей. Ребенок пойдет в детский сад, пойдет там в школу, он выучит любой язык в этом возрасте и так далее. Он не рассчитан на молодых людей, на 20, 30, 40 лет. Это такой наиболее активный возраст, который учит все языки, которые там надо выучить. Он рассчитан на пенсионеров, ветеранов, тем, кому за 55, как я сейчас сказал. Да? Электоральное поле, певные политические силы. Самое дисциплинированное электоральное поле. Потому что если 20-летний, к сожалению, может не пойти голосовать, то 55-летний ходит как часики. И потому это унизительный закон, потому что никогда в Житомире, вот у нас большая польская община, согласно тому закону Колесниченко-Ківалова, никогда не будет у нас польского языка. У нас уже, правда, евреев не осталось, но по Житомирщине 8 тысяч. Ни в одном городе Житомира, от Львова до Луганска, не будет еврейской общины. Ни в Крыму, там, ни Караимов, в которых там несколько сотен осталось и так далее. У нас никакого языка, кроме русского, не будет. А почему такая преференция? И вы правильно сказали, то, что коллега правильно сказал, то, что должен быть один язык в медицине, в науке, в пожарных частях и так далее, и так далее. А россияне, они как раз и могут выучить этот язык, и могут и учат нормальные россияне. И, друзья, можно я же педагог немножко, я с вами приведу интересный пример. Мы все учим в школе «Герой нашего времени». И все восторгаемся Печориным. А Печорин он, это неуч. Это человек, который пришел разрушать другую культуру. Но там есть удивительный образ капитана, который без фамилии, Максим Максимович.
И вот этот Максим Максимович, который служил там в Черкесске, да, в черкесских землях, он выучил, Лермонтов пишет черкесский язык. Ну, такого нет, там другие языки, но Лермонтов пишет. Он знает черкесский язык, он знает черкесские обычаи. Вот это настоящий русский офицер, высококультурный. Куда его ни пошли, он адаптируется, он изучает язык, он воспринимает окрестное население, вот ту Беллу. Не Печорин ее пожалел, эту княжну черкешенку, да, а пожалел именно Максим Максимович. Максим Максимович знает, как свадьба происходит, он знает, как кони там разбираются и так далее. Вот это истинный, вот тот русский офицер с большой буквы, а не тот, которого мы только что видели вот тут, вот который стоит, да, вот в том сюжете, который вы нам показали. Крымский. И еще одна маленькая деталь. Заберут они этих солдат отсюда из Украины. Скажу почему. Хочу напомнить вам, дорогие коллеги, ну, наверное, там не коллеги, в Москве нас не слышат, конечно, ну, там, скажу просто так, не знаю, кто услышит, тот услышит. Чему вы так говорите? А может даже в интернете? Друзья, в 812 году русские войска сходили в Париж. После этого был 825 год, восстание декабристов. Вы знаете, после 45-го Сталин уже так не хотел пускать советских солдат, которые по тем дорогам, помните, да у нас сегодня такие дороги в Украине, в России, убитые, разбитые. Сходили, прошлись по немецким прекрасным дорогам, посмотрели технику и так далее, приехали оттуда, Сталин был уже не ученый на уроках. Он быстренько всех поуничтожал, Жукова туда на периферию и так далее, и так далее. И вот те русские солдаты, которые сейчас в Крыму, вот они же пришли, они тоже, они хотели увидеть здесь братьев. А вы слышали вот том сюжете, что вы нам показали, как женщины его отчитывают, этого солдата, этого офицера и так далее. Он же приедет домой, что он будет говорить? Он что, он скажет, я встретил здесь сестру, он скажет, нас там не хотели видеть. Вот такая вот, да? Так вот, есть два таких вот русских, вот как мы видели, вот есть тот вот великий Максим Максимович из замечательного романа Михаила Юрьевича Лермонтова «Герой нашего времени». Ну и тут, подождите, у меня еще на языке просится великолепно. Давай, коротко, помните, потому что у нас снимают. «Прощай, немытая Россия, страна рабов, страна господ, и вы, мундиры голубые, и ты, им преданный народ. Мы уже другие. Украина не Россия. Вот Кучме спасибо за этот слоган. Украина не Россия. Мы уже другие здесь, украинцы. Да? И мы действительно не смотрим на восток. Мало там интересно. Интересно быстрее посмотреть на запад и быстрее туда. Как бы, маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Добрий день. Справа в тому, що я хочу сказати таку річ. Я займаюся сценічною мовою з діточками. І до мене прийшли люди, батьки однієї дитинки сказали, кажуть, що ми розмовляємо українською мовою, а дитина незвісно звідки почала розмовляти російською мовою. Біля нас нема нікого з російською мовою, а дитина не ходить навіть в садочок, а почала з самого дитячого віку розмовляти російською мовою. Мені було дуже дивно, але потім я спостерігала за іншими діточками і зрозуміла. Мова – це душа. Якщо вона буде, її будуть комусь нав'язувати цю мову, вона не може приживатися, тому що це стан душі і тієї нації, яка живе на цій землі. Якщо наша мова була здавна із Русі, і коли ми почитаємо слово полку Ігорів і інші видання, навіть сучасні, які передаються і навіть змінюються, то ми побачимо, що наша мова, яка є сучасна українська, вона не співпадає з тією мовою, яка була колись. Справа в тому, що мову не можна знищити. Це такий живий організм, який буде завжди відроджуватися у людини. І тому, якщо ми вивчимо семантику слова і дуже уважно поставимося до мови, ми зрозуміємо, що це єдиний язик, можливо, мова, да? Ви скажете, у нас мова, а у росіян язик. Але як подивимося Пушкін, мові древні, старушки, дуже багато різних слів, які можна знайти в тлумачному словарі, які говорять про те, що мову просто порубали, як всіх нас, росіян чи руських. Дякую, чи ми вас почули, дякуємо вам. Ми дуже обережно ставилися до мови і знайшли ті коріння, якими ми могли спілкуватися. Дякуємо вам. Ну, можливо, ось статистика є стосовно мови, що в Житомирі близько 600 загальноосвітніх навчальних закладів, які вивчають мови національних меншин, 3 школи з російською мовою, 2 єврейські загальноосвітні школи. У 2013-2014 році в 14-15 школах у 5 класах російська вивчається як друга іноземна мова.
Тобто, я не думаю, що зараз мовна проблема як освітнього і звідки взялася російська мова, вона не стоїть. Зокрема, на Житомирщині взагалі. І... Це була так, статистика. Давайте повернемось до того, про що ми говорили. Чи цей закон, сьогодні створена депутатська група, чи вирішить це цю проблему? Чи потрібно, щоб не проблему мовної, давайте все розкладемо по поличкам, не лише проблему мовну, а проблему національної політики. Чи не лише тут мова має вирішитися? Так от, я хотів і на це питання відповісти. По-перше, прийняття цього закону, як казав пан професор, збурило українське суспільство, тому що він настільки недолугий із точки зору і філології, і державобудівництва, і юридичного боку, що він абсолютно нікуди не годився. То був чисто політичний закон, який було його завдання спровокувати виборців напередодні виборів 2012 року, щоб розділити, скажімо, українське суспільство на тих прихильників або однієї, або другої позиції. Той закон призводив до того, що окремі сільські ради визнавали на своїй території мову національної меншини, яка проживала, скажімо, в числі 10-15%. Натомість 80% мали підкоритися отому, скажімо, такому станові. Тобто він але абсолютно не вирішив... забороняв всім 80% спілкуватися тією мовою, яку ж... Так само, як і не забороняли іншим, але створювали, це було питання роботи державних органів влади, тому що державна мова – це не мова особистого спілкування, це не мова, скажімо, там пісень, віршів, щось інше, це лише мова державних органів влади, і не більше, і не менше, про що вже говорилося. Так що то був провокативний закон, і він не мав права на життя. Те, що його відмінили в цей час, це співпало з, скажімо, абсолютною, я б сказав би, знавіснілою ненавистю з боку російського керівництва до України, в тому числі і до Майдану. І ви просто використали і почали розкручувати оцю проблему надалі. До 2012 року діяв закон 1989 року, який прийнятий був ще в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Він надзвичайно м'який, дуже мало регулював пунктів, і він нікому не заважав, але то був провокативний закон, тож його є справедлива відміна. А сьогодні створена комісія, яка розробить нормальний закон, де буде чітко врегульовано, що є національна меншина, які права має національна меншина в мовному питанні. І все буде розставлено на свої місця, і всі зрозуміють, що можна нормально жити, людям різних національностей, мати рідну мову різну, а державну – одну. Дякую вас. Ми вас почули. Ваша думка. Я ще хочу додати одну таку річ. Ніхто з нас не помітив таку штуку. Цей закон приймався з порушенням процедури. І він вже мав бути відмінений, тому що закон, прийнятий в порушенні процедури, є нікчемним. Але перед тим, як це було, на цьому треба було наголосити, я не кажу навіть відміняти, а наголосити, треба було людям пояснити, що головне в демократії – це процедура, чітка процедура. І тому кожна людина не може переступити через те, що є в цій процедурі. І, відповідно, потрібно було так зробити. Але я погоджуюся з тим, що прийняття цього закону – це мобілізація електорату перед виборами. З іншого боку, щодо жінки, яка вона задала це питання, подивіться, будь ласка, які журнали читає ваша дитина. Я намагаюся, щоб моя дитина, яка учиться в 5 класі, читала різні журнали. І про військову техніку, і про історичні події, але вона вся російськомовна. Тому ми повинні не тільки дивитися російські канали і забороняти ті, які ведуть антиукраїнську пропаганду, але заставити державу, щоб вона видавала літературу мовою і українською, і про мовою національних громад в Україні. Питання літератури Ілля Стругацький, я думаю, йому воно дуже близьке, і з питання видавництва і мови цього видавництва літератури, яку сьогодні може кожен, бажаючи зайти в книжковий магазин, не придбати, тільки чи може він те, що хоче придбати? Так, наприклад, етнічний, наприклад, поляк або чи ось вірмен. Так. Зможе нас в Житомирі знайти літературу цієї мови? Моя особиста бібліотека нараховує близько 20 мов, якими я читаю. Я цих мов не знаю, але я більш-менш вільно на різних рівнях можу ними читати книжки, тому що у мене є хобі сприймати літературу в оригіналах.
І з цього приводу мені дуже шкода, що мозок уже не такий гнучкий, я не можу сприйняти вірменської графіки, чи івриту, чи арабської. Це, а мене цікавить, а китайську ви читаєте? Ні, китай, звісно, ні. Я переважно я читаю центрально, північно та західноєвропейськими мовами. От, трошки грецькою. Питання в чому? У нас має бути точно так само, як налагоджений імпорт літератури з Росії, коли вона від'їдає 3 мільярди доларів щороку, оце вся низькопробна масова література, то значить, давайте так само пускати західну на тих самих підставах, щоб якась частина імпортного ринку імпортної літератури у нас була різними мовами, не тільки російською. Хочеться про оцей мовний закон, що мене найбільше в ньому дратувало, що його невчасно прийняли, недовго зробили і ще більш невчасно скасували. Люди, ми в стані війни. Зараз у нас війна з Росією. Да, це важко вкласти в голові. Більше того, ну, давайте. Да. Давайте думати про це. Мова зачекає пару тижнів. От. І це абсолютно так само, як з пам'ятником Леніну. Да? 22 роки стояв, потім знесли, всі почали обурювати, чого його знесли, а не демонтували. Ну, то раніше треба було чухатись. От. Я дуже хочу, щоб мовне питання, щоб питання, яке обов'язково будуть перед кожними виборами піднімати, значить, ратифікації якоїсь привілеїв для російської, щоб воно перестало звучати в нашому просторі. Польща жодних привілеїв для своєї мови від України зараз не вимагає. От, вимагає тільки імперії. Тому давайте будемо просити Росію перестати втручатися в мовні питання України, бо ми з ними, я думаю, тобто що ви, цілком наводимо собі ви ведете до того, що повинна бути прагматика в наших безумовно, безумовно. З вами погоджуюсь. Залишається зовсім мало часу, і на завершення нашої розмови от декілька слів з певного висновку. Все-таки ми маємо, як вже і заявив і президент Російської Федерації, нова країна, і маємо нову владу. Чи є розуміння, як ви відчуваєте у нової влади провести ось ту національну політику таким чином, таким чином, щоб у нас не було не предмету такої дискусії сьогодні на регіональному рівні і взагалі, щоб Чи є готовність нової влади вирішити мовне уявне проблему, вирішити проблему із літературою? Я думаю, що це проблема із літературою, що засилля російськомовної. Я спробую все-таки відповісти. Ну, немає коротко, сьогодні в Україні проблеми. Кожен. І не потрібно ставити такі завдання, навіть і вербально, те, що ми намагаємося робити. От якась є, та немає цієї проблеми. Є просто, як тільки що було висловлено паном Ковтуном, нав'язування Росією своїх імперських комплексів. Крапка. Дякую вам. Дякую. Ми вас війна? Почули. Якщо ми зуміємо відстояти свою незалежність і самостійність, я думаю, всі ці питання будуть зняті автоматично. І ми просто будемо будувати нормальне демократичне суспільство, де кожен буде мати всі права. Від себе хочу додати, правову державу формує громадянське суспільство, яке визначається насамперед активністю. Тому якщо ми хочемо, щоб держава задовільняла наші духовні, національні потреби, ми повинні від неї вимагати не займатися перерозподілом власності, а розробляти мовний закон, не займатися привілеями депутатів, а проводити реальну, зважену національну політику, сприяти друкуванню творів, поширювати українські твори на твори національних громад України. І я думаю, цим ми забезпечимо і національний мир, і поступ у розвитку України. Коротко? Ні? Висновок. Я вже висловив. Добре. Пане Святославо, є проблема. Є. І проблема більш велика і має вже багато-багато років, і декілька століть. Ми з вами про це говорили, до речі. Да? І її треба вирішувати. І звертайтесь до Росії, вони молодці, вони проводять свою політику і проводять гарно. Нам треба вчитися проводити свою політику, от те, що ви говорили якраз. От. Тільки не на рівні шаровари русской косоворотки, розумієте, вона повинна бути
По крайней мере, ее нужно обговорить не в телеэфире, понимаете? Это несколько популярная такая передача. Это она подчеркивает то, что держа на телерадиокомпании, видит проблему и пытается, вот она как раз ее уже решать. Ее, конечно, надо будет решать на уровне областной державной администрации, и, конечно же, правительство Украины, о чем вы сегодня говорили и так далее. Дякую. Да? И я почему-то уверен, что она будет разрешена. Дякуємо вам. Декілька ми поділяємо слів, ваш оптимізм. Тому що зовсім немає. Я би хотів, щоб правительство завжди прислушувалось к народу, і тоді, я думаю, в стране не будуть проблем. Щоб завжди оно не тільки во время виборів оно прислушувалось к народу, а завжди слушало свій народ. Слухаємо один одного. Дякую вам за цю зустріч. В студії сьогодні для вас працювали Дмитро Клименко та Ольга Степуренко. Демократія – це не лише право, це й обов'язок. Обов'язок бути громадянином. До побачення. Гарного вечора. Дякую вам.